30 дітей із Донецької області прибули до Тернополя. До цього вони проживали і навчалися у дитячому психоневрологічному будинку-інтернаті міста Дружківка. Зустрічала переселенців наша знімальна група. Дружківка – містечко за 10 кілометрів від Краматорська. Вихователі, які супроводжують дітей, розповідають, що у самому населеному пункті спокійно. Проте сусідній Краматорськ, незважаючи на перемир'я, бойовики обстрілюють постійно. На Тернопільщині дітям буде безпечніше. Наші діти навчалися, перебували в Дружківському дитячому домі-інтернаті. І ми привезли 30 діток. Діти дуже добрі, вміють і вишивати, і співати, і танцювати. Ну, дуже добрі. І саме головне – доброта. Доїхали ми дуже добре, ми задоволені, нас добре зустрічав Харків. Ми дуже, дуже задоволені. І в Харкові ми чекали поїзда 4 години. Але для діток, для наших, було все дуже організовано. Новою домівкою для переселенців стане Петриківський будинок-інтернат. Там для них підготували усе необхідне. Давно у нас розгорнеться цих 30 ліжко-місць, і ми готові прийняти. Вони будуть повністю забезпечені проживанням, харчуванням та реабілітацією. Ці діти вони мали виїхати набагато раніше, але в зв'язку з тим, що там проводилися бойові дії, не було можливості їх евакуювати. І лише зараз, за сприяння представника президента з прав дитини, стало можливим їх вивезти з зони бойових дій і перевезти їх на Західну Україну, в місто Тернопіль. До слова, всього в області проживає майже 2,5 тисячі переселенців зі Сходу та Криму.